Первинна ланка медицини Коломийщини оновлюється. Нещодавно у П'ядиках відкрили сучасну амбулаторію. Будівництво ще 3 медзакладів триває. Зокрема, планують завершити об'єкти до кінця року. Чи вдається підрядникам вкластися у терміни, вкотре перевірила влада? Проінспектував об'єкт у Корничі народний депутат Андрій Іванчук. Будівництво нової амбулаторії у Корничі триває на території старої школи понад 2 місяці. За цей час вже виконали основні роботи, каже сільський голова Корнича Василь Гаврилюк. Вже готується до під'єднання комунікацій та фасадних робіт. Дерев'яна основа практично зроблена. Зараз спеціалісти приїжджають, встановлюють каналізацію проводять. Хлопці завершують буквально 3-4 дні, завершують верх. Нова амбулаторія обслуговуватиме мешканців новоствореної Корницької ОТГ. Хоч громада буде невеличка, 3,5 тисячі населення, та для людей завжди важливо отримувати якісні медичні послуги, продовжує Василь Гаврилюк. Наша стара амбулаторія ще, напевно, будинок чи польський або австрійський. У нас знаходиться, був колишній житловий будинок людей, надали під амбулаторію, вона була ФАПом, а вже коли зробили реформу медицини, тепер зробили амбулаторію. У нас 2 лікаря, приміщення маленькі, це дуже важливе для нас питання. Це буде одноповерхова споруда площею 365 квадратних метрів. Такі амбулаторії зводять за типовим проектом у всіх областях України. Вартість – майже 9 мільйонів гривень. Майже уся сума – з державного бюджету. Частину – 10% – співфінансує громада, де триває будівництво. У цю суму входить і придбання медичного обладнання. Перевіряють, як триває будівництво усіх амбулаторій місцеві керівники. Приїхав проінспектувати об'єкт і народний депутат Андрій Іванчук. Мені здається, що всі наші заплановані 4 інфраструктурних об'єкти до кінця року будуть закінчена будівельна частина. Нікого не треба підганяти. Це мене тішить, що люди всі зацікавлені, всі розуміють, що це вони роблять для себе, для своєї громади, для свого села. І результат ми бачимо, він налице. Нагадаємо, вже 2-й рік з ініціативи Міністерства охорони здоров'я в Україні триває реформування медзакладів первинного рівня. Відповідно до цього, на території держави реалізовуються заходи щодо покращення надання медичних послуг сільському населенню. Одна з нагальних потреб – будівництво нових амбулаторій. У деяких населених пунктах вони зовсім відсутні або ж не відповідають вимогам. Всього на Івано-Франківщині зводять 28 таких медустанов. Коломийщина отримала найбільше – аж 4 проекти.